новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто з нами. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. В усіх районах Тернопільщини вшанують загиблих учасників Революції Гідності. Більше розповість заступник начальника управління культури облдержадміністрації Світлана Байталюк. О 10-й годині відкриється велика виставка-експозиція у нашому обласному краєзнавчому музеї. Кінофільми, передані фірмою «КіноДністер», будуть демонструватися по всіх районах області. Це і документальні, і художні фільми, які відображають етапи державотворення України, а також найтрагічніші моменти Майдану 2014 року. Однозначно, таким знаковим заходом є Академія з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, яка розпочнеться об 11-й годині з демонстрування документальних матеріалів на LED-екрані, а згодом це перейде у велике вшанування. Це відбудеться біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні на Євромайдані. Традиційною є, звичайно, вистава Мазепа, яка в ці дні демонструється, є в репертуарі, в постановках нашого обласного академічного драматичного театру. І такі заходи в місцевих будинках культури, в центрах культури і дозвілля. День Героїв Небесної Сотні 20 лютого відзначають з 2015 року. Вшановують учасники Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього дня 2014 року на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступили проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. За день загинуло близько 100 людей, яких назвали Небесною Сотнею. У Небесній Сотні шестеро героїв з Тернопільщини – це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Назарій Войтович. Сьогодні місцеві управління соціального захисту мають сформувати електронні реєстри нарахованих субсидій за лютий та передати ці дані у Міністерство соціальної політики України, повідомив директор Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Для тих людей, яким призначена субсидія до 1 січня 2019 року, в березні місяці будуть запроваджено монетизацію субсидій. Тобто буде виплачена готівкова субсидія. Пенсіонерам буде виплата здійснюватись управлінням пенсійного фонду по тих банках і по тих рахунках або Укрпоштою за місцем проживання, в той спосіб, який вони отримують пенсію. Для інших людей, не пенсіонерів, ці кошти будуть надходити на Ощадбанк. І якщо ця людина має відкритий вже рахунок Ощадбанку, то Ощадбанк автоматично на цей картковий рахунок зарахує ці кошти. Якщо ж ні, то відкриється особовий рахунок в банку, Ощадбанку мається на увазі автоматично, і ці кошти попадуть на цей рахунок, і людина буде, використовуючи ці кошти, сам розпоряджатися ними і сплачувати сама комунальні послуги. За словами Вадима Боярського, понад 115 тисяч домогосподарств в області отримують субсидію на житлово-комунальні послуги. Вчора о 23:57 у селі Носів Підгаєцького району сталася пожежа у житловому будинку. Сьогодні о 3:28 у селі Юріампіль Борщівського району горіла житлова будівля і о 3:45 у Вишнівці Збаразького району зайнявся склад на площі 100 метрів квадратних. Ніхто не травмувався, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Ісків. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини.
У Бережанському районі у селах Куряни, Тростянець, Гиновичі з 10 до 16 години та у селі Вербівка з 10 до 17 години. У Бучицькому районі в селах Доброполе і Соколів з 9 до 16 години. У Збаразькому районі в селах Гнедава та Романове з 9 до 17 та у селі Білоголове з 10 до 17. У Козівському районі в селах Золочівка, Вимислівка, Будилів та на хуторі Заберезки з 10 до 17 години. У Кременецькому районі у селах Хотівка, Старий Кокорів, Крутнів з 10 до 16 години, у Лановецькому районі в селі Верещаки з 9 до 17 години, у Монастириському районі в селах Лука та Діброва з 9 до 17, у Підволочиському районі у селах Лозівка і Медин з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі в селі Старе Місто з 9 до 17 години, у Теребовлянському районі у селах Різдвяни та Бенева з 9 до 17 та у селі Ладичин з 9 до 16 години. У Тернопільському районі світла не буде у селі Настасів з 9.30 до 12 та у селах Миролюбівка та Лучка з 14 до 15 години. У Чортківському районі в селі Сосолівка з 8 до 17 години, у селі Переходи з 9 до 16.30 та у Давидківцях та Тарнавці з 9 до 17 години. У Шумському районі у селах Бірки, Ходаки і Шумбар з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на завершення про позитивне. За добу в Тернополі народилося 12 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 малюків, 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося 4 дітей, 3 хлопчики і дівчинка, повідомила акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І нагадую, що сьогодні у зв'язку із спецефіром до Дня Героїв Небесної Сотні інформаційні випуски на UA Тернопіль у другій половині дня дивіться о 13 годині, 15 і 21. Також ви зможете переглянути їх на нашому YouTube-каналі. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого дня і до зустрічі у наступних випусках.